Зима близько, і хоча, здається, до неї ще майже 3 місяці, погода свідчить про інше. Осінь прийшла вчасно. З першого ж дня вона змусила згадати про теплий одяг, а про холодні літні напої враз змінилися на теплий чай. До того ж, влада попереджає – в оселях взимку спеки не варто чекати. Температура в кімнатах коливатиметься на рівні 16-20 градусів. Тож, чи готові до холодів дніпряни, чи запаслися теплим одягом та які зимові лайфхаки мають? Зараз усе розпитаємо. Як плануєте зігріватися холодною осінню? Ну як, тепло одягатися, мабуть, прежде всього. Постель утеплити, тепле одеяло. Ну і надіятися, що Господь і власті наші все-таки тепло дадуть в квартири, в батареї. Я от так думаю, що не пропадемо. Зігріваюсь кавою теплою та якимись приємними думками і спогадами з літа. Теплого та гарячого. А скажіть, вже зимові речі дістали? О, звісно, дістали, особливо для малечі. Так? Так, вже дістали, вже втеплюємось та заказуємо нові теплі речі. У нас все втеплено, автономне опалення, тому ми сподіваємося, що газ буде. Все є. Готуємось, як і всі. Чекаємо, що буде далі. Там побачимо, будемо готуватися по погоді. Яка буде погода, будемо дивитися і робити висновки. Можливо, є якісь лайфхаки, як зігрітися? Чи, можливо, якимись напоями, можливо, там... Чай, кава, чай з нашими травами, м'ята, чабрець, все наше рідне, українське, домашнє, меду. Ну і щоб родина була поряд, це саме найкраще заспокійливе і зігріваюче. Вдягатися тепленько, і ми думаємо зробити у хаті теплі підлоги. Електро, тому що, сподіваюся, це нам дуже допоможе, тому що ми на першому поверсі. Наверно, в шуби будемо одягатися, тому що така холодина, що в нас угловая квартира, і в нас дуже-дуже холодно. Ми ту зиму, як мені свекров говорила, в чому ходю, в тому лягаю. Оце так, мабуть, і ми будемо так всю зиму зимувати, а от осені до самої весни буде дуже холодно, це правда. Треба уют створювати. В родині. Треба пиріжків на печ, гарячого чаю. І більше нічого не треба. І все, дружно, полюбовно, і все буде добре. І буде тепло.